Не вірю. Народна депутатка Ганна Скороход заявила, що її колегу та співмешканця, парламентаря Антона Полякова, вбили. За її словами, наркотиків він ніколи не вживав, а на шиї покійного були синці. Поліції ж кажуть, що розслідуватимуть усі версії, спираючись на результати експертизи та свідчення очевидців. Мене дещо здивувало те, що заяви про можливе вбивство Полякова прозвучали саме в телеефірі одного з телеканалів. Саме тому я хотів би закликати всіх громадян, які, можливо, володіють інформацією про обставини смерті пана Полякова, не чекати місяця і одразу інформувати про це органи Національної поліції. За словами Євгена Єніна, найближчим часом Національна поліція оприлюднить детальну заяву з інформацією про останні години життя народного депутата Антона Полякова. Нагадаємо, про його смерть стало відомо вранці, 8 жовтня. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Природна смерть». Полякову було 33 роки. Ну, у нас на руках є результати експертизи, які однозначно стверджують про наявність наркотичних речовин в крові колишнього народного депутата. І тепер задачею слідства є з'ясувати обставини, за яких зазначені наркотичні речовини потрапили до його організму.